специфічна зовнішність або як реагуватимуть на людину зі шрамами на обличчі? Ви дивитесь програму «Соціальний експеримент» у цьому випуску. Героїні нашої передачі – акторка Вікторія та майстриня перевтілень Катерина Дубчак. Привіт! Привіт! Катю, твоє завдання – перевтілити Вікторію так, щоб на її обличчі з'явилися синці та шрами. А Вікторія, ти будеш дивитися, як реагуватимуть перехожі на таку зовнішність. Готові? Так. Почнемо. Психологи дійшли висновку, що уявлення про зовнішність формується в дитинстві і юнацтві. На нього впливають коментарі батьків, культурні норми, життєвий досвід та ЗМІ. Антропологи помітили, що з появою телебачення у віддалених населених пунктах уявлення про ідеальну фігуру змінювалися надзвичайно швидко. Дівчата-підлітки починали намагатися схуднути і більше не хотіли мати пишні форми, як у їхніх матерів. Існує поняття ефектів ореолу, коли якась добра риса в людині, ніби ореол, засліплює інші. У присутності красивої людини усі стають більш привабливими. А через те, що все красиве асоціюється з чимось хорошим, то людям із гарною зовнішністю приписують навіть ті позитивні якості, яких у них немає. Їм дійсно більше довіряють, для них відкривають більше можливостей та дають найцікавіші пропозиції. Магію краси може нейтралізувати лише факт суперництва. Невдоволення собою посилюється, якщо в розмовах люди по черзі нібито хваляться своїми недосконалостями, зайвою вагою чи проблемами зі здоров'ям. Наприклад, звичка принижувати себе в дружніх розмовах для того, щоб підтримати бесіду і влитися в колектив, поступово починає впливати на самооцінку. Вона реально знижується і з часом спотворює сприйняття себе. Насправді ж, оточення вважає вас гарнішим і розумнішим, аніж ви про себе думаєте. Дуже дієвим механізмом є переоцінка себе і своїх здібностей, яка впливає не тільки на зовнішні дані. Адже оптимістична налаштованість щодо своїх можливостей і думка про себе як про людину непересічну дозволяє зберегати віру у власні сили і справляти гарне враження на сторонніх людей. Час підбивати підсумки. Як все пройшло? Ну, люди реагували всі по-разному. Был мужчина, он шел и просто такими вот глазами на меня смотрел, я даже сама испугалась. Вот, были толпа детей, они тыкали пальцем. Были еще люди, которые снимали на камеру, как будто они снимают какое-то там здание или голубей, но на самом деле снимали меня, это было не очень приятно. Вот, ну, в принципе, вот так вот. А что ты сама відчувала? Как-то некомфортность, когда люди так смотрели на тебя с такими глазами большими, и ты не понимаешь смысла, но что-то не так, я такая, как и все, в принципе. Ну, я не знаю, на самом-то деле, какая я, вот, мне очень интересно, но было некомфортно, чувствовался дискомфорт. Я пропоную тебе подивитись на себе и сказати, як ти сама поводилася б з людиною з такою зовнішністю. Готова? В смысле? Отлично. Ой.
Я нормально. В смысле? Я думала, вы меня изуродовали. Я не могу. Ты не готова была до такого? Вообще, я думала, что я вся в чем-то красном. Скажи, с чим пов'язана така твоя реакція? Чи це внутрішнє щось було? Возможно, внутрішнє, тому що я думала, що мене так розукрасили, як будто, ну, у мене дійсно шрами, царапини, ссадини. І от тому, мені кажеться, на мене так реагували люди, тому що я була сама в себе не уверена, возможно, поэтому. Тобі сподобався загалом цей експеримент? Особливо кінець. А ось як це працює з погляду психології. Образ власного тіла формується з того, що нам про нас розказують оточуючі спочатку. Коли ми діти, коли ми зростаємо в дорослих людей, на кожному етапі свого розвитку ми запитуємо у батьків, чи у подружок, у друзів, у якихось інших дорослих людей різними способами, чи гарна я, чи гарний я. Чи можна мене вважати красивим, красивою? І якщо така умовна краса є єдиною цінністю у сім'ї, а звичайно і у дитини, то коли така дитина зростає, в неї може бути дуже багато проблем з власною ідентичністю, перш за все. Адже така симпатична зовнішність, це лише маленька частина власної ідентичності. І саме тому краса – це лише одна частинка. Проте сучасний світ, він потребує від нас бути гарними, сексуальними, нешрамованими, дуже з обкладинки. І саме тому це така дуже рафінована історія, про те, хто я, яка я, якщо я красива, чи якщо я не красива, чи якщо моє тіло прикрашають ті чи інші шрами. Найсильнішим почуттям може бути сором, що зі мною щось не так. Якщо цього сорому закрай, то найлегше з ним справитись – це адресувати його якимось іншим людям. Це не я себе соромлюся, і це не я вважаю себе некрасивою, це вони. І саме тому вони до мене так відносяться.